Представники із 6 областей взяли участь у круглому столі лікарів-радіологів у рамках виїзних курсів Школи цифрових технологій. Зустріч провели у медичному центрі «Діамед», що в Ужгороді. Що ми проводимо зараз такі зустрічі, ну, практично по всієї Західної України поки що. Ми були во Львові, будемо в Івано-Франківську, зараз ми в Ужгороді, і ми плануємо провести школу всеукраїнську з рентгендіагностики COVID-19. Тому що є великі проблеми з діагностикою. Не всі лікарі знають, як на звичайних рентгенограмах діагностувати вірусну пневмонію, чи всім призначати КТ, чи не всім призначати КТ. Не всі володіють методикою низькодозового КТ, так, щоб знизити променеве навантаження на пацієнтів. Тому у нас є багато питань, які ми маємо обсудити, обговорити разом зі всіма саме практичними лікарями. І, власне, на таких виїзних зустрічах фахівці діляться методиками та алгоритмами цифрової рентгенодіагностики в умовах боротьби із COVID-19. У цьому світі променевої діагностики дуже велика увага приділяється. На жаль, у нашій країні цього немає. В всіх країнах є протоколи використання. У нас зараз тільки вони розробляються, на жаль. Тобто запізнюємося. У рамках виїзних курсів спеціалісти відвідують і державні, і приватні медичні заклади. Я хочу сказати, що от ми сьогодні у Діамеді, це дійсно, як Олена Петрівна сказала, що от вони показують приклад, як має бути організована робота. Ми були минулого року, бачили, як вони працювали в умовах більш жорсткого карантину. Вони молодці. Зустріч, я думаю, пройшла добре. Була така жива дискусія. Обговорювали в основному тему організації роботи діагностичного відділення, роботи лікарів, рентгенолаборантів. І така вийшла в нас досить жива дискусія на цю тему.